Олег Шамар, доброго вечора. Це друга година вечірньому блоці. І будемо говорити з Олександром Харченком. Це керуючий директор Центру дослідження енергетики. Правильно я все сказав? І, абсолютно. На тлі просто того, що відбувається цих загострень і таких апокаліптичних очікувань з початком російської інтервенції, було цікаво подивитися. Мілованов виклав дослідження Київської бізнес-школи, їхнього підрозділу інституту, про стрес-тести в умовах можливої війни. Там найбільше йдеться про, в тому числі, частину такої, як називається, енергетична війна, постачання. Можливо, теж бачила, да? Ну, я не вчитувався глибоко, але бачив, що воно є. Але для мене, як не фахівця, який про енергетику знає тільки іноді з платіжок за газ, або тут те, що я читаю, знаєте, і там рекомендації. Проведіть стрес-тести на своїх підприємствах і вживайте якихось заходів. От я собі уявляю, як собі можна провести ці стрес-тести, і що, будинок невеликий у нас на Подолі, в якому живе 4-поверховий, або телеканал АТР. Ми ж не можемо побудувати собі газосховище і закачати туди газ, і сказати, ми готові до війни, або мати свій ЛНЖ-термінал і скраплений газ замовити в Саудівській Аравії чи Сполучених Штатах. Тому для кого ці рекомендації? Взагалі, навіть якщо ти розумієш, що ти просто не виживеш, у тебе буде холодно, або не буде щось працювати, як до цього готуватися? Знаєте, мені дуже важко детально коментувати, тому що я реально не читав текст. Але... А я вам пересказав, як Рабінович, наспівав. Просто з того, що ви пересказуєте, стрес-тести, чому часто це слово зустрічається, скажімо, в американських колег? Справа в тому, що більшість американських домівок не має власного опалення, і дуже часто і до електрики воно підключено, але генератор позаду дома стоїть, і там 2 бочки для бензину вкапані теж. Особливо в Штатах, в яких 100 миль їдеш і 2 будинки побачив по дорозі, то там взагалі це нормальна практика. Тому просто, коли люди користуються західними кальками, вони часом до української дійсності, реально не пристосовані. Тому дійсно я погоджуюсь з вами, що мешканці багатоквартирного будинку, вони, які б стрес-тести не проводили, вони нічого зробити в умовах, коли їм розбомблять трансформаторну підстанцію і взорвуть котельню, просто фізично не зможуть. Тому кожних стрес-тестах має бути логіка. Більший масштаб. Чи може дозволити собі місто Київ запастися чимось, знову-таки, навіть місто Київ, яке, скажімо, на утримання зараз в ході цього мораторію на підвищення комунальних платежів, там 2 мільярди гривень буде витрачати за сезон, воно ж не може збудувати на ці гроші, знову-таки, якісь термінали або газосховища додаткові? Ні, звісно, ні. І це, знаєте, ще раз, я дуже не люблю абстрактні документи чи абстрактні обговорення, тому що не може місто Київ, як місто, де живе по певних підрахунках, в тому числі з енергетичними, якщо врахувати енергетичне споживання, то десь 4,5 мільйони людей. Не може мегаполіс такого масштабу забезпечити себе чимось на довгий час. Нереально, неможливо. Київське енергетичне кільце, в принципі, це бази з тієї електричної мережі, якою ми користуємося, щоб світло, в принципі, екран працював і так далі. Він балансово негативний. Тобто, що б не робило місто Київ, виробити достатньо енергії в цьому місці неможливо. Це неможливо. І в разі, якщо буде пошкоджено магістральні лінії електропередач, в разі, якщо пошкоджено генеруючі потужності, які в нас існують, то дійсно дуже важко щось зробити, у вас просто не буде світити. Я собою посміхаюся. Знаєте, яка моя реакція була після Міломановського тексту? Я зайшов, думаю, так, ці сонячні панелі. Нічого не допоможе. Зайшов, бачу, там щось 500 000 гривень коштує. Я думаю, це наскільки? Це на будинок? Чи на що це вистачить? Відкрив параметри, не зрозумів. Тепер мені Фейсбук постійно пропонує заробіток в $6 000 на рік встановити на своїй землі на вільні електричні панелі. Тобто така інформація, воно спонукає, що ж мозок вже працює, тобто що треба робити? Хочу придумати, що не знаю. Хочу придумати, що не знаю. Чесно, я би взагалі в цю сторону не дуже думав, тому що це не має жодного
На мою думку, це не має резону. Тому що сонячні панелі в Києві неефективні, тому що... Справа не в тому, що вони неефективні. Ви можете встановити сонячні панелі, до них акумулятори. Там для того, щоб забезпечити невеличкий будиночок приватний, треба витратити десь 12-15 тисяч доларів, якщо ви не будете це робити дуже так, знаєте, фривольно, для того, щоб більш-менш убезпечити себе від повної відсутності електрики. Але чесно, це ніколи не окупиться, по-перше, за українського підходу, коли електрика майже безкоштовно роздається населенню. А по-друге, знаєте, якщо будиночок все одно розбомблять, то вам буде все одно. А якщо його не розбомблять, то, скоріш за все, електрика збережеться, бо її теж не розбомблять. Тому, знаєте, я взагалі дуже скептичний до всієї цієї історії, тому що Україна... До якої частини історії скептично? До військової операції? До жорсткої військової операції з однієї причини. Знаєте, в Україні є таємна зброя, про яку багато людей не пам'ятає. Ця таємна зброя називається 4 ядерні енергостанції. Якщо, не дай Боже, не дай Боже, щось під час бойових дій станеться з, наприклад, найбільшою в Європі Запорізькою атомною станцією, де є 6 реакторів, то жити на території приблизно від Уралу до, я думаю, Піренейського півострова не можна буде років так через 500. Тобто вся Європа? Накриється вся Європа і вся Московія разом. Тому що це буде, якщо, не дай Боже, там літак впаде, або там невдало кудись промахнулись браві російські вояки. Це буде Армагеддон, на фоні якого Чорнобиль буде сприйматися як, це була невелика неприємність. І це треба розуміти. І я думаю, що, як би там не було, люди з того боку, мають якісь зберегтися, в яких там... Адекватність ви маєте? Якась адекватність має зберегтися. До речі, ви цікаві речі кажете. Один раз я дуже скептично поставився до аргументації мого, не колеги, а приятеля, який сказав, якби в Криму свого часу збудували в Щолкіно цю атомну станцію, можливо, на Крим теж ніхто би не наважився особливо нападати. Собі, ви почали оцю всю спецоперацію. Ваші зелені чоловічки взяли і забрали техперсонал з станції. Хтось не розібрався. Да? Ядерна, не ядерна. Та потрібно всіх вивезти нахрен зараз. Солдати подивляться, щоб нічого не сталося. Да? Наслідки цього реально фантастичні. І я думаю, що і світова реакція була б зовсім інша. Тому, дійсно, ядерна станція, це ж з одного боку, вона, звісно, мирна, і вона реально безпечна. Тобто сучасні ядерні станції – це дуже безпечна історія. Особливо після того, як, на Фукушиму грохнулось цунамі, і нічого не сталося. Але якщо туди грохнеться літак, або туди грохнеться бомба, і просто знесе кришку реактора, проб'є машинну залу і знесе кришку реактора, тоді почнеться. І буде все одно. Що там далі буде робитися навколо, люди туди фізично не зайдуть. Їх буде вбивати за Але якщо ми згадуємо нашу географію, то і Запорізька, яка найсхідніша, і південна, там Миколаєві, а тим більше Рівненська і Хмельницька, вони не ті зони найбільш небезпечними, а найбільш небезпечними у нас вважаються нам, в принципі, вільні частини Донецької, Луганської області і Харківщина, з Дніпропетровщиною, де нема цих станцій, і навіть цього достатньо, що буде. Де про Київ говорити, нас теж тут поруч не захищає жодна атомна станція. Це ж комплекс питань, знаєте. Чесно, мені важко зрозуміти логіку бойових дій з країною, в якій реально є ядерні станції. Тобто, це настільки небезпечно для сторони, яка нападе, реально небезпечно. Це ж територія Росії, причому та, яка обжита. Не там в Сибіру. Де більша частина росіян. Де там печери, десь якісь місто до міста 1000 кілометрів, і ніхто не помітив. А саме та європейська частина, яка, власне, чутлива, і яка близько саме до цих місць. Тому, не знаю, мені дуже важко зрозуміти. І при цьому треба розуміти, що там full scale, що називається повноцінне вторгнення, це ж, в будь-якому разі, це
там гине інфраструктура. Гине інфраструктура. Американці зараз дуже турбуються. Ми працюємо з кількома американськими лабораторіями національними. Це такі національні інституції, які там, власне, дослідженнями енергетичними займаються. То я за останні 3 тижні отримав купу дзвонків на тему «Розкажи нам, який у вас план, не дай Боже, повноцінне вторгнення, як ви будете діяти». Я кажу, як ми будемо діяти. Ми, звісно, знаємо, що з нашою енергосистемою буде відбуватися, і в оператора енергетичної мережі є план дії, що і як робити. Але ви маєте розуміти, що ми нічого не зможемо зробити для захисту енергостанцій. Поставити туди зброю не можна, тому що це ж в неї будуть спеціально стріляти. А якщо випадково туди залетить, як ми його зупинимо? Це неможливо. Окей, тоді можна говорити про інше. Росіяни ж добре знають наші електростанції, це колишня радянська мережа. Безумовно. Це ми їхні, вони наші. Вони такі самі. Тобто вони можуть їх, наприклад, швидко на початку взяти під контроль саме атомні електростанції. Наскільки я знаю, фізична безпека є в фокусі значному. Я, мабуть, не буду там багато розповідати, але я знаю, що це питання є в значному фокусі, що фізична безпека, охорона і захист енергостанцій, воно як кажуть мої колеги іноземні, на дуже пристойному рівні. Розкажіть про кібератаки і залежність енергетичної системи від кібератак. І чому це... Дивіться, зараз була велика кібератака. Ви щось чули про наслідки для енергосистеми? Це на Прикарпатті теж було? На Прикарпатті це було 2016 року. Да? От зараз нещодавно. Я читав, що була велика кібератака, да? Але зараз бачили, там сайти порушилися, там відключилися бази даних. Я скажу, на чому відчулося. У мене в дії світився цей автоцвілка, її тепер не видно, і пропозиція звернутися особисто, а я вже так звик, що я не їздив і не забирав оригінали, і завжди було в електронному вигляді, і тепер, якщо мене зупинить ідея, я розумію, мені треба з'їздити і забрати оригінал. На жаль, от де я відчув. Там атака дійсно вдалася, і ви бачили багато сайтів, і вони зникли, ці тепер всі дані. На жаль, там, наскільки я знаю, дуже серйозна проблема в базі даних, і чи буде вона вирішена, не можу вам сказати. Я все-таки не в кібербезпеці самій працюю, просто по роду діяльності багато спілкуюся з людьми, які там працюють. Але, як бачите, до енергетики вони фізично не добралися. І наша енергомережа з того 16-го року, те, що ви пригадали Прикарпаття, вона постійно підвищувала якість кіберзахисту. І багато зроблено. Я не хочу казати, не існує ідеалу. Не існує ідеалу, і будь-який захист може бути зламаний. Особливо зсередини. Коли людський фактор спрацьовує, коли заходять всередину. Але наша енергетика, я думаю, десь на 3 кроки попереду всього іншого, що я знаю, з точки зору кібербезпеки. Це інвестиції, це навчання, це співпраця з найкращими американськими і британськими колегами. Це те, що дійсно відбувається. Тому саме в цій частині, знаєте, я не можу сказати, що зроблено там 100% того, що ми мали б робити, але великий відсоток зроблений для того, щоб убезпечити енергосистему. Тепер давайте поговоримо про те, про що я не люблю говорити, бо я не фахівець, але змушений говорити, тому що це було завжди, це Nord Stream 2, і знову згадування про нього в контексті майбутньої війни. І тут тепер у нас замість Меркель ми будемо використовувати Олаф Шольц. Да? От якби. І через те, що я німецьку не знаю і я не читав в оригіналі, українські або російські в наших новинах і турецькі, вони трошки відрізняються. В разі агресії відключимо, або в разі агресії подумаємо про відключення Nord Stream. По-перше, слушні запитання, бо він ще не включений, щоб його відключати. По-друге, як ви зрозуміли, його подумають відключити. Я так розумію, відключення називається не запуск взагалі, чи все ж таки німці для них все одно важливо. Нападуть, не нападуть, Nord Stream потрібен Німеччині. По-перше, стратегічно кажучи, друга версія правильна. Тобто є частина німецького істеблішменту, який відверто так і думає, що їм все одно, що відбувається, умовно кажучи, навіть у Польщі, але Німеччина потребує дешевий російський газ для того, щоб.
і вони не хочуть слухати, що там, наприклад, українська енергосистема може вмістити там 2 північні потоки. Зараз от є вільного місця на 2 Ну, про північні це я потоки. в інтерв'ю Свята Заліщук прочитав, бо вона каже, що багато європейців навіть не знають, що українська газотранспортна система здатна зараз Абсолютно. перекривати Це всі ці... так. Це правда. А багато європейців навіть не знають, але якщо чесно, ну вони, може, і не мають знати. Ну, спеціалісти мають знати, які з цим працюють. Якщо про Північний потік-2, його вже добудували. Рано чи пізно він запрацює. Так влаштований цей бізнес. Да? Якщо вже ви вклали 10 мільярдів євро в те, щоб прокласти трубу із пункту А в пункт Б, рано чи пізно ця труба запрацює. А тепер який український інтерес в поточній ситуації, я вважаю, найбільш ефективно реалізувати? Історія проста. Є така штука, називається третій енергетичний пакет європейський. Це правило, що не може одна і та сама компанія газ продавати і трубою володіти. Логіка проста, якщо в ваш будинок заходить труба, і компанія володіє цією трубою і постачає вам газ, ви заплатите будь-яку ціну, тому що у вас просто немає конкурента і немає можливості його навіть створити. Ну, труба газова, штука складна, дорога, 3 в будинок не затягнеш і так далі. Тому Європейський Союз прийняв таке правило. Не можете володіти і торгувати. Ви маєте володіти і всім надати можливість по ній продавати газ. Так от наш ключовий інтерес, щоб це правило було дуже жорстко застосовано до Північного потоку. 2 точно і бажано і до першого. Можна дурне питання? Просто я не фахівець. Поясню далі чому. Зараз поясню, я ж хочу до того логічно дійти. Дивіться, що тоді відбудеться. За законодавством Російської Федерації «Газпром» є монопольна компанія, яка має право в Росії експортувати газ по газогонах. Це прямо написано в законі Російської Федерації. Тільки «Газпром», ніхто більше. Там постійно всі інші з ним воюють за право це отримати, але ні. Поки «Газпром». Так от далі. Або «Газпром» тупо не може використовувати «Північний потік», побудував і «Sorry, guys». Або він власник, він же транспортер газу, бо в Росії ніхто інший не може транспортувати газ. Або в іншому розкладі. Росія має змінити правила. А якщо Росія змінить правила, і Північний потік під впливом європейців будуть вимушені виставляти на торги, продавати потужності, отримає доступ до нього Середня Азія, Роснафта, Шел, який працює в Росії там на всю катушку і так далі, і так далі. Що відбудеться? Почнеться конкуренція. Наша газогонна система почне у відкритому режимі конкурувати з Північним потоком. А тепер давайте прикинемо, хто виграє цю конкуренцію в ситуації, коли ви тільки що вложили 10 мільярдів євро, вам треба відбивати ці гроші. У вас досить складна технічна схема тільки з 2 станціями на вход і на вихід і підводна труба, яку дуже складно обслуговувати реально. А з іншого боку, у вас лежать 4 паралельні труби, які здатні дуже гнучко і дуже швидко змінювати режими, на відміну від Північного потоку-2, які здатні задовольняти дуже різкі зміни ваших поставок, які здатні запропонувати дуже привабливу ціну, тому що вона вже відпрацьована, давно інвестиція окуплена, ще за радянських часів про неї забули. Хто виграє комерційну конкуренцію? Це на поверхні. Це дуже добре розуміють росіяни. І саме тому така війна за те, щоб Північний потік-2 будь-якою ціною не був під дією третього енергетичного пакету. Олександре, те, що ви розповіли, воно діє для країн, які про щось домовляються в правилах гри, а потім їх виконують. Що заважає росіянам створювати штучну конкуренцію з «Газпромом», іншим компаніям, які так і інакше будуть афільовані з владою, і не допустити до цієї конкуренції? Я правильно розумію, окрім внутрішнього ринку, там, наприклад, Туркменістан, Узбекистан і Казахстан теж змушені, якщо в західному напрямку, не пускають вони мають продати все Росії, і потім Росія продає. Да? А саме тому «Газпром» монополіст. Глупе це питання дурне було зараз. Питання насправді правильне, але тут є така, знаєте, особливість історії, що в Кремля є кілька башен. Ці башні і зараз там, якщо слідкувати за тим, що відбувається в Росії, насправді, то незважаючи на таку монолітність і нависання над цією країною фігури Путіна, то коли ви слідкуєте за новинами хоча б в енергетичному секторі, там війна за війною. Ну, просто ця війна в якийсь момент там приходить лісник і каже, отак, все, війна закінчилася. Але це той випадок, коли це в будь-якому разі відкриває таку війну.
між великою кількістю учасників, з великими грошима, з великим потенціалом, які навіть зараз, коли підстав для цієї війни нема, намагаються її вести. Це і Роснафта з Лєсіним, це і всі фактично міжнародні мейджори, які, звісно, хотіли б отримувати надприбутки на експорті газу з Росії до Європи. Це надприбутки, це зрозуміло. І саме тому одночасно «Газпром» так тримається за цю історію, і його тримає особисто Путін, тому що для нього це дійсно інструмент абсолютно не бізнесовий. Це абсолютно конкретний, лобійський, напіввійськовий в енергетичній сфері інструмент. Це прозоро. На початку ефіру, коли ми говорили про ядерну енергетику, ви підкреслили, незважаючи на небезпечність військових дій на території країн, де є атомні електростанції, вони абсолютно сучасні електростанції безпечні. Навели, наприклад, Фукушіма японського, 11-й рік, да? Здається, якщо не помиляюся. Це було цунамі. Тим не менше, навіщо Німеччина от сама власними силами, я так розумію, відмовилася фактично вже ядерної енергетики і сама віддалася на відкуп одному постачальнику, яким є здебільшого Російська Федерація? Чи є в цьому раціональні, бізнесові або якісь інші пояснення? Для мене це величезна загадка. Себто те, що роблять німці зі своєю ядерною енергетикою, звісно, в них фантастично сильне лобі зелене. Фантастично сильне, дуже багато років. А зелені на аргументацію вони різко проти раціонально не реагують, да? Тобто їм від слова зовсім. Від слова зовсім. А при цьому, ну, це ж смішно, але насправді енергосистеми Німеччини в жахливому стані сьогодні. Вони через те, що виводять ядерну енергетику, вивели фактично вугільну частину, їм нема чим маневрувати величезну кількість відновлювальної енергетики, яка в них зараз в системі. І про це кажуть всі. І зараз Європа реально веде величезну дискусію на цю тему, тому що якби не було поряд Франції з її ядерними станціями, а у Франції майже 70% електроенергії – це ядерні станції, більше навіть, ніж в Україні, то цього літа двічі енергосистема Німеччини була на межі блекауту, причому великого блекауту. Тобто такий дефіцит? Дивіться, це, знаєте, досить тонка штука, а доба довга, в ній є різні години. І от в якусь годину відбувається ситуація, коли сонце закрилося тучами і вітер не дме. І в цей момент енергосистема Німеччини падає вниз. А споживач все одно хоче включити свій екран, включити свою лампочку і включити свій чайник. І в цей момент створюється ситуація, коли якби не імпорт величезної кількості електроенергії ззовні, то енергосистема просто відключалась. Двічі була так звана островізація, це якби от ще один крок і блекаут. А двічі була островізація системи Німеччини, коли вона просто розпадалася на половинки, і з одного боку Італія, з іншого боку Франція витягували ці частини. Це дуже погана ситуація. В Україні, дякувати Богові, такого дуже давно не ставалося. Це питання технології, тобто я правильно розумію, якщо коли дуже сонячно і дуже вітряно, тому все окей, нема куди діти енергію. І треба тоді її якось накопичувати. Абсолютно. На випадок, коли буде оця ситуація, щоб з цих акумуляторів або з чого там воно кудись діти. І це питання технології, мати такі акумулятори. Але це величезні інвестиції, які щонайменш Німеччина ще не зробила. А такі технології є, які дозволяють вже такі є індустріальні, вже є, існують індустріальні акумулятори, які, в принципі, дозволяють саме з відновлювальних джерел накопичувати енергію, потім віддавати, але ще раз це дорога історія. Це доволі дорога історія. Вона в величезних кількостях, які потрібні зараз для, скажімо, німецької енергосистеми, це дуже дорого. І це не буде виправдовуватися економічно, ще довго. Ще довго, да. Якщо вкластися в це, самі по собі індустріальні акумулятори там навіть в Україні вже плануються будувати, і кілька компаній до того підходять, і вони будуть збудовані. Але коли вони будуються для спеціальних речей в невеличкій кількості, вони економічно обґрунтовні. А коли ви починаєте просто балансувати всі потужності акумуляторами, це неефективно і дуже дорого.
А в Німеччині зараз саме проблема, ну, що значить балансувати ще раз? Коли щось виключилось, щось треба включити. І це щось 100% не вітер і не сонце, тому що ви їм команди віддати не можете. Віддавайте, не віддавайте, не задуло і не посвітило, не працює. Тому вам потрібно або на газу, або ядерна, або будь-яка інша генерація, але якій ви можете дати команду. Включайся. Тоді це компенсує те, що виключилось. Або акумулятор. А ядерна енергетика, вона така ж, вона теж має працювати на якихось потужностях, і там важко, да, регулювати, Ну, здається? це українська конкретна Історія, особливість наших реакторів в тому, що вони були створені працювати в так називаємому базовому режимі, коли вони просто генерують потужність і все. Але, скажімо, там французькі маневрують, канадські маневрують, американські, корейські маневрують. Тобто, Для того, щоб маневрувати, треба все переробити, збудувати наново станцію? Чи це те? Ви знаєте, неефективно. Вже наші реактори як живуть, так живуть. Їх переробляти на маневрові, там вони трохи маневрують, їх навчили до невеличких межах, але навчили. А далі це неефективно, занадто багато треба інвестувати. Легше побудувати альтернативну потужність. У нас є така проблема з відновлювальною енергетикою, яка... На сьогодні вже є. У нас багато відновлювальної енергетики. А скажіть, яка у нас частка в Україні і яку проблему вона нову створює? Ну, дивіться, реально в Україні вже майже 18% електрики може бути вироблено таким чином. Але не виробляється чому? Тому що оцей самий ефект балансування системи на сьогодні він складно реалізуємий в українській системі, набудували забагато зеленого. І часом просто виключають вітрові чи сонячні електростанції штучно. От вона готова генерувати, їй кажуть: ні, відключайся, ти не потрібна. Бо їх нема куди подіти. І при тому, що це фактично ж теоретично безкоштовна електрика. Ну, сонячна панель, зрозуміло. Да? Ну, вона безкоштовна, коли ти вже вклався більше. Коли вона вже стоїть. Да. А вона чогось вартує, да? І треба відбити спочатку. А в нас ще є зелений тариф, який для них колись пролобіювали. Зелений тариф – це гарантія держави купувати за дуже високу ціну, абсолютно, здається. Абсолютно. Це колись було, вже відмінили, але для тих, хто встиг побудуватися, він працює. І там дійсно абсолютно неринкові для них правила. А це не завжди для них такі правила? Ні, до 2030 року далі воно, слава Богу, закінчиться. Да, вже більш-менш, знаєте, ситуацію знайшли, як відкоригувати, і вона на сьогодні більш-менш нормально. Всі знають тариф для населення, ви кажете, він майже безкоштовний, гривня 69 за кіловат-годину, а купують цю зелену по... Зараз 4,30 десь. 4,30 – це, в принципі, та ціна, яку, вважаєте, має платити всі за електроенергетику. Чи навіть більше, на вашу думку? Дивіться, складне питання, реально складне. Поясню чому. Ну, наприклад, в Україні максимальна ціна, яка може бути на ринку електроенергії, вона обмежена певним чином. Це розумне рішення, бо в Україні ринок дуже, знаєте, такий монопольно заблокований. У нас ринок електроенергії реально контролюється монополістами. Вони частково державні, частково приватні. Є приклади країн, де немає монополій енергетичних? Повно. Повно. Да. Ну, тобто більша частина європейських країн не має монополії, а крім того, це одне з головних завдань української енергосистеми – приєднатися до європейської. І дай Боже, 2023 року ми це зробимо. Чому? Тому що європейська система єдина, і, відповідно, ви просто торгуєте між країнами. Якщо у вас якийсь монополіст, вибачте, поліз куди не треба, формувати неправильну ринкову позицію і когось там шантажувати, і ще щось, за кордону тут же прийде потік, який залюбки поставить його на місце. А Україна сьогодні не синхронізована з Європою. Ми синхронізовані з Білоруссією і Росією. Досі. З якими ми не торгуємо. З якими в нас, знаєте, несумісні системи торгівлі, бо в нас вже європейська, а в них російська своя. І фактично Україна в дуже важкому становищі сьогодні. І нам вкрай важливо, за планом, який ще з 17-го року реалізується, у 23-му році приєднатися до європейців. Тоді Україна зможе казати і дійсно отримає реальний ринок з реальними цінами.
Але якщо казати про день сьогоднішній, от ви спитали, скільки має коштувати електрика для, ну давайте для багатих, скажімо так. Бо я так само розумію, що є купа людей, які не зможуть там сплачувати певну ринкову ціну. І я абсолютно впевнений, що якщо вже ми змогли дію зробити, в яку там вакцинація від ковіду потрапляє за 2 доби, да, чи там за добу, то Бустер зробити... тільки в кінці місяця потрапляє. Ну окей, навіть в кінці місяця, да, то зробити систему, коли людина, яка не може сплатити свій рахунок за електрику, отримує субсидію від держави, точно можна. Я в цьому абсолютно впевнений. Я знаю, що велика робота в цьому напрямку ведеться. Але, на мою думку, було б чесно, коли люди, які споживають великі обсяги електрики, там 500 кВт на місяць, це, повірте мені, якщо в людини нема басейну, 500 кВт спожити дуже важко. От просто важко. Якщо ви не підігріваєте басейн. Або Ні, бо я підігріваю невеличкі ділянки теплою підлогою, і це от в це і виходить, і це не в маленькій квартирі. тоді подивіться, що у вас з теплим полом, тому що ну, це щось з ефективністю роботи ще питання. Бо, ну, в принципі, це треба метрів 100 мати, на мою думку. Так, теплого полу, електричного і глибоко вкладеного під плитку, щось таке. Але, ну, в принципі, ну, навіть там, окей, 500-800 кВт – це дуже велике споживання. І, ну, я вважаю, що люди, які так багато витрачають, вони можуть, ну, дивіться, знов таки, це означатиме для вас на практику зміна тарифу на ринковий, і якщо ви споживаєте 500 кВт, вам доведеться платити десь на 350-400 гривень більше, якщо вас перевести на ринковий тариф. Ну, тобто це навіть не 2 коли гривні, працює. Да? Це не 2 гривні, але десь 3,50-3,70. Але в чому ціна питання насправді? Ціна питання – це те, з чого ми почали, енергетична безпека. В чому проблема України? Дивіться, здається, те, що ви кажете, воно ж нещодавно ще існувало. Рік вже чи 2 минув, коли до 100 кВт було 90 копійок, а потім було гривня 69. 8, а потім було ще, потім був ще один щаблик. Я дуже сподіваюся, що ми поступово будемо повертатись від цього сплеску, вибачте, але популізму, коли тут тарифи понизили, все навантаження дали Енергоатому, сплачуєте за всіх, шановний Енергоатом, а Енергоатом теж не гумовий. Рано чи пізно гроші закінчують. І головна проблема, що ми продовжуємо проїдати енергетичний комплекс. Ми не будуємо нові станції, ми не будуємо достатні потужності. Чому? Тому що інвестори не впевнені, що їм не скажуть, знаєте, в нас тут тариф, ви вирішили ще раз понизити. Ну, хто прийде з грошима? Ви кажете, ми не будуємо нові станції. Які нові станції, про які ви кажете? Атомні станції? Ну, от дивіться, на сьогодні, знаєте, які потрібно, це не має бути чиєюсь думкою однієї людини. Для цього існує спеціальний такий великий дослідницький процес моделювання розвитку енергосистеми, коли спеціально, знов-таки, фактично штучний інтелект на базі введених в нього параметрів моделює, що буде з енергосистемою за тих чи інших обставин. Є такі моделі, да? Таке моделювання. І що розумна модель каже для України? От якраз зараз розумна модель для України, яка в тому числі рахує гроші в цьому процесі, скільки що буде коштувати, і націлена на найбільш дешеву модель, каже нам, що нам прийшов час вивести з експлуатації вугільні електростанції. ТЕЦи, перш за все. А з ТЕЦами більш складна ситуація, їх треба модернізовувати, але вони мають іншу екологічну нішу. В чому проблема? Якщо ви поряд зі старою ТЕЦ будуєте нові блоки, да, це ні для кого не проблема. Потім ТЕЦ закрили, нові включили. Да? А ТЕЦ здебільшого розташовані в містах так, що їх неможливо просто фізично взяти, дістати один блок і вставити інший. Да? Вам треба придумати велику схему, що ви зробите для того, щоб ця ТЕЦ, яка там, от у Вінниці, наприклад, є ТЕЦ тупо в центрі міста. Тупо в центрі. Київська ТЕЦ-5 теж в районі, який навколо вже забудований, там та телічка, звісно, трохи індустріальна, але забудова вже там триває і буде ще і ще. Тобто від ТЕС не відмовляємося, від ТЕС відмовляємося? Їх теж треба модернізувати, але це окрема історія. А от ТЕС вугільні треба просто виводити з експлуатації. В них знаєте, який середній вік? 53 роки.
Наприклад, за мене вони старші, в середньому старші. А там є унікальні моделі. Наприклад, є ще досі котли, які вивезли з Німеччини під час Другої світової війни по репатріації. Да? І вони працюють, деякі з них. Надійні робили. Це їм понад 70 років Да. вже. Ну, їм там 87. Це вони всі належать Ахметову, да? Ні, не всі. Є і державні, є і там інших власників Донбасенерго, але ну, в будь-якому разі це реальний металолом. З точки зору викидів це металолом, з точки зору ефективності згоряння. Розумна модель сказала, що від чого треба відмовитися. Розумна модель сказала, вугілля прибирайте, Да. на це місце вам треба побудувати дуже невелику кількість акумуляторів, дуже невелику кількість газових електростанцій, там трішечки. А все інше ви самі вирішуєте, бо у вас тут можуть бути або певні моделі реакторів, або відновлювальна енергетика, або біомаса, так звана, ну, себто agriculture waste, відходи сільського господарства. І все це можна там в гнучкому міксі просто будувати і запускати. І там є величезний потенціал, в тому числі для того, щоб економіку підіймати. Бо коли почнеться оцей процес заміни одних потужностей іншими, це буде величезна кількість грошей, які прийдуть в економіку України. Тобто розумна модель дозволяє і ядерні реактори будувати, нам дозволяє відновлювально це вітер і Вітер, світло. перш за все, вітер. Сонце менше, вітер більше. Вітер більше. І що ще? Спалювати Ну, біомаса, спалювати відходи, да. біомаси. Ну, це ж, знаєте, купа всього є. Там птахофабрики, крупний рогатий скот. Це все його ж відходи, там купа екологічних проблем. А воно все йде в біологічний реактор, виділяється газ, на виході у вас газ і добрива. Беріть і споживайте. Енергоатом в якому стані зараз знаходиться? Я б хотів, щоб був краще. Вони в непоганому технічному стані, але в не дуже доброму з точки зору якості корпоративного управління, те, що кажуть. Себто в енергоатомі фантастичні фахівці, на мою думку, технічні. І здебільшого люди зберегли школу, люди зберегли якість, вони модернізують реактори, вони продовжують програми співпраці з МАГАТЕ, вони багато роблять і дуже стараються. А з іншого боку, коли працюєш з інвестиційної сторони, то бачиш, скільки можна було б ще зробити. В принципі, ви нам все розказали, те, що в мене було заготовлено. Єдине, підсумовуючи, знову, ви певні, що в умовах нагнітання цієї ситуації військової, в принципі, людям треба розслабитися і не зважати, бо самі ми раду собі по забезпеченню енергетикою нічого не дамо, купувати панелі, вкладатися в це. Оце не треба робити, це все зайві роки. Чесно, паніка ніколи нікому ні в чому не допоможе. Якщо ви системно хочете зробити собі автономне щось, можна це зробити. Навіть вітряк в Києві поставити посеред багатоповерхового. Ну, суто теоретично на криші висотки можна поставити там якийсь невеличкий вітрячок, але він ефективно не буде ніколи окуповуватись. Тому що це дуже дорого і... Відносно виробленого кіловату це буде дуже дорого. Олександр Харченко відповідав на запитання, які цікавили насамперед мене. І всі глупі пошуки по Гуглу, які я робив через ці оцінки насамперед Київської бізнес-школи, на тлі того, що відбувається. От я поставив всі запитання. Вам дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Дякую.